Закарпаття – знакова область на мапі України у сфері транскордонної співпраці, адже єдине, що бере участь у всіх європейських програмах з реалізації грантових проєктів. Долучатися до залучення коштів і залучення міжнародних інвестицій у наше, в розвиток нашої інфраструктури. Закарпаття є єдина у Україні область, яка має європейське територіальне об'єднання, яке передбачено статутом Європейського Союзу, і яке зареєстровано за межами території України, і членом європейського територіального об'єднання є не європейський, не член Європейського Союзу, а Закарпатська обласна рада. Це дає можливість реалізувати за європейські кошти програми «Ревітал» на Солотвинському солеруднику та залучити гроші на другу чергу сміттєпереробного заводу у селі Янощини Берегівщині, а також сприяє розробці стратегії розвитку транскордонної співпраці у рамках залучення міжнародної технічної допомоги, а це залучення інвестицій у Закарпаття. Наразі в нас в області реалізується 70 проєктів європейського інструменту добросусідства в рамках програм Угорщина, Словаччина, Україна, Румунія і Польща, Білорусь, Україна 2014-2020. Протитуберкульозна програма надзвичайно велика і надзвичайно важлива для нашої області. Ми будемо зараз обумовлювати ці питання, яка є проблематика, тому що це хороша практика. На сьогоднішній день у нас реалізується 7 грантових проєктів, і я вважаю, що Ужгород є цим центром, а Ужгородський національний університет є локомотивом реалізації цих проєктів. І вони вже зараз знаходяться у стадії реалізації. Це в галузі медицини, в галузі освіти, в галузі культури і в галузі екології. Також і в галузі охорони навколишнього середовища, і в галузі безпеки, це, зокрема, камери спостереження в нашому місті. 9 міжнародних проєктів, з яких 7 транскордонні, реалізовує Ужгородський національний університет у рамках 2 програм – Польща, Білорусь, Україна та Угорщина, Словаччина, Румунія, які важливі для краю. У всіх цих проєктах закладений момент навчання, зокрема, наприклад, для територіальних громад, що стосується енергоефективності, енергозбереження і так далі в одному із проєктів. В іншому проєкті, допустимо, передбачається розробка нових туристичних маршрутів для іноземців, а також для наших туристів, українців, для того, щоб реалізовувати туристичні проєкти, покращувати туристичну інфраструктуру і так далі. Тому, безумовно, дуже важлива ця зустріч, яка дозволить нам об'єднати наші зусилля, працювати координовано і в одному напрямку. 300 угод, 74 проєкти реалізовуються наразі на Закарпатті за європейські кошти. За круглим столом представники грантових проєктів та влади обговорили проблемні питання, подальшу співпрацю у контексті реформування та роль держави у цій системі координат. Що ми стоїмо на етапі закінчення реформи децентралізації, скажімо так, що місцеві громади будуть мати автономний бюджет, держава все менше буде впливати на формування бюджетів і на розподіл, але це призведе і до того, що менше буде охоплення своєю увагою і можливістю фінансово тих тонких соціальних питань, пов'язаних із дорожньою інфраструктурою, із розбудовою туристичного потенціалу і так далі, з позиції держави. Варто додати, наразі в уряді розглядається можливість створення Державного фонду транскордонного співробітництва, в який закладено співфінансування проєктів для розвитку регіонів та держави. Тому обговорені на круглому столі проблемні питання сприятимуть активізації залученню інвестицій.